Херсонська художниця Оксана Уснач займається іконописом на рибах вже кілька років. Таким чином відроджує традицію, яку започаткували чумаки. Насправді, ми не знаємо точно технологію, як це відбувалося. І ми тільки мали інформацію про те, що така ікона існувала. Риба має гарно просохнути, іноді цей процес триває півроку. Тільки по гарно просоленій рибі, далі зайвий шар солі ми знімаємо, і я вкриваю першим шаром олії. Переношу малюнок, шукаю композицію. Адміністраторка залу міського палацу культури і мистецтв Нателла Антонюк каже, організувати виставку допоміг спільний знайомий Ігор, перевізши роботи до Миколаєва. Рассказал, что в Херсоне есть такая мастер, которая делает иконы на рыбе. Это еще было до полномасштабного вторжения. После того, как был освобожден Херсон, Оксана попала в Киев, и в Киеве была представлена эта выставка. И вот с Игорем мы пригласили ее, и Оксана у нас. На виставці представлено 25 зображень на рибі і 10 картин. Наставник мисткині та історик Андрій Лопушинський говорить, місія важлива, адже оригінали ікон на рибах чумаків 19 століття в Україні не збереглись. Ми знаємо про 8 ікон, які надходили із церков до музеїв. Тобто в церкві вони потрапляли від чумаків. Про деякі оригінали ми знаємо, що вони були двосторонніми. От більша частина сюжетів це було з одного боку Ісус Христос, з іншого Божа Матір. Каже, дарували їх чумаки в якості подяки за успішний похід. Ікони канонічні, тому в церквах їх і приймали. У нас є два регіони, де ми знаємо, де поширювались такі ікони. І ці регіони якби відображують маршрут чумаків. Ми знаємо про 5 ікон, які були з території, ну скажімо так, 100 кілометрів від Києва. От. І це сучасна Черкаська область, і Київська область. От. І другий регіон – це Азовське море. Писати ікони на рибах чумаків, каже, ймовірно, надихнув іноземний приклад. Ми знаємо, що в Єрусалимі на черепах риб робили зображення святих, от, або десь там на інших територіях на хребці кита є така інформація, там сюжет, як Іону проковтнув кит. Але риба – це універсальний символ, перший символ християнства. Тобто виставка «Іхтіс» – це скорочення грецькою мовою, «Іхтіс» – це риба. От, і перші християни могли якби, як такий пароль використовувати слово «риба». Але в нього вкладався такий зміст, як «Іхтіс», тобто Ісус Христос, Божий Син Спаситель, кожна буква розшифровується в таке слово. А з іншого боку, рибу можна вважати одним із символів чумацтва, тому що третина чумаків возила тільки рибу. Вони сіль не возили, а возили рибу. Виставка чудова і в своїх сенсах, і в своєму виконанні. Ну, дійсно, ікона і малюнки на рибі – це те, що миколаївці ще не бачили. І сьогодні те, що відроджується таке, така техніка, це дуже чудово. Це дуже чудово. І це, ну, де ж цьому було не відродитися, як не в Херсоні, як в місті, яке стоїть на Дніпрі. Виставка триватиме протягом листопада, розповіла адміністраторка залу Нателла Антонюк. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.